кредит готівкою від «Ідея банку» має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули. «Ідея банк». Один кредит, три переваги. Спонсор показу «Гастритоп». Гармонія травлення. Вітаю вас! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на середу 10 травня. Спонсор показу «Гастритол». «Гастритол. Гармонія травлення». У народному календарі 10 травня – день семена раннього уранця. Назва дня вказує на початок ранньої уранки полів. Пора орати, коли грім гримить. Ліс у листя одягається, жайворонок заспівав, а водяні жабанята квакати починають. А ось за старих часів вірили, що теплий день 10 травня принесе хворим здоров'я. То зараз час переглянути, що чекатиме українців за вікном у середу. Генеральний партнер погоди – «Ідея банк». Все починається з ідеї. Чи не всюди на заході України мерехтітиме дощ і температурні показники доволі низькі. Температура повітря вночі становитиме близько 1 тепла. Вдень зупиниться на позначці плюс 13. Сірим ранок розпочнеться і у східній частині, однак дощі прогнозують лише на Харківщині. Вдень на стовпчиках до плюс 14 градусів, вночі покаже плюс 5, плюс 8. Сонечка бракуватиме і на півночі, тут же з позаранку сіро та литимуть дощі. Щодо температури повітря, то нічний мінімум становитиме плюс 1 градус, денний максимум плюс 12. Дощі розгулюватимуть майже в усіх областях центральної України. Без калюж буде хіба що у Кропивницькому. Вночі стовпчики термометрів нижче за плюс 2 не впадуть. Вдень піднімуться лише до плюс 12. Різнобарним день буде на півдні. На Запоріжжі падатиме дощ. На Херсонщині сяйтиме сонечко. Решта міст буде у полоні щільних хмар. Повітря вдень прогріється лише до плюс 15, вночі охолоне до плюс 9. На небі столиці країни час від часу кружлятимуть дощові хмари. Щодо температури повітря, то вночі синоптики прогнозують близько 3 тепла, вдень до плюс 11. Такою буде середа 10 травня. Хай у вашому житті не буде горя, хай сонце світить повсякчас, хай кожен день ваш буде світлим, а ви не забувайте нас. Кредит готівкою від «Ідея банку» має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули. «Ідея банк». Один кредит, три переваги. Спонсор показу «Гастритоп». Гармонія травлення.